У Чорному морі поблизу окупованого Севастополя отримав пошкодження патрульний корабель Чорноморського флоту Росії Павел Державін. Інформацію, яка ширилася у мережі, підтвердив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук у Етері Радіо Свобода. Речник зазначив, що це сторожове судно зазнало пошкоджень, але не навів деталей інциденту. Я не можу вам надати ніякої інформації щодо обставин цього інциденту. Назвімо це так, але факт такий є, сказав Плетенчук. Зазначимо раніше повідомляли, що російський корабель підірвався на невідомій міні.